Російський паспорт в обмін на гроші. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя триває примусова паспортизація. За повідомленням Генштабу, за громадянство РФ росіяни пропонують винагороду в 50 тисяч рублів. Детальніше про ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі поговоримо з Іваном Федоровим, очільником міста. Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава! Вітаю я вас! Отже, 50 тисяч рублів. Чи багато охочих взяти російський паспорт за ці гроші? І от про що свідчить такий підхід, коли росіяни намагаються купити ілюзорну прихильність жителів тимчасово окупованих територій? Саме тому і є причина, чому вони почали роздавати 50 тисяч рублів, тому що бажаючих немає отримати РФ-івський паспорт. Вони спочатку намагалися заманити якимось матеріальною допомогою у розмірі 10 тисяч рублів, почати виплачувати материнський капітал, потім обмежили доступ до медицини, потім обмежили пересування наших мешканців по тимчасово окупованій навіть території, потім повністю перекрили обіг гривні і змусили наших мешканців стояти в чергах за довгою матеріальною допомогою, а також за гуманітарною допомогою. Також була ітерація, коли вони вивозили наших мешканців з селищ навколо Мелітополя і просто змушували рити могили, поки ті не погоджувались оформлювати РФ-івські паспорти. Все це вже пройшло. Наші мешканці тримаються і чекають на Збройні сили України. І тепер вони дали новий привід для того, щоб отримувати цей паспорт. Це 50 тисяч рублів. Звичайно, це не дасть жодного ефекту. І наші мешканці будуть чекати на повернення української державності. З іншого боку, всі ми маємо розуміти, що майже щодня мешканці на тимчасово окупованих територіях стають перед вибором, чи отримати РФ-івський паспорт і прожити, дочекати Збройні сили України, чи це просто загроза життя не отримувати російський паспорт. І дочекатися ЗСУ. У Генштабі повідомляють про просування сил оборони у напрямку Токмака. Це досить близько від Мелітополя. Як це впливає на самих окупантів, отака близькість ЗСУ? Чи пекуть вони речі? Чи помічений рух техніки і приготування до жестів, можливо, доброї волі? Чи переведені вони навпаки в глуху оборону? Що вам відомо? Дякую вам за запитання. Звичайно, нас, як мешканців тимчасово окупованої території, і ті наших мешканців, хто вже залишились в тимчасовій окупації, такі новини від Генштабу, вони не можуть не надихати і не мотивувати. Але ж сьогодні ми точно не бачимо, що ворог виходить з тимчасово окупованої території або збирається бігти. Хоча, що стосується їхнього настрою, ми можемо навести приклад. Так, вчора у місті Мелітополі, в одному з районів нашого міста, військовослужбовець РФ намагався викинути з 7-го поверху. Це про мотивацію, та, яке в них є, і те, як вони хочуть воювати проти наших Збройних сил України. Звичайно, мотивації немає, вони пиячать, і, на жаль, результат їхнього пияцтва є те, що вони створюють регулярно ДТП. І так, наприклад, вчора на трасі від того ж Токмака до Васильівки п'яний військовослужбовець РФ влаштував ДТП, і одна людина цивільна з тимчасово окупованої території загинула. Тож сьогодні ми бачимо, що вони ведуть себе як алкоголіки та наркомани на нашій тимчасово окупованій території, але точно ще сьогодні не збираються виходити, вибігати з нашої тимчасово окупованої території. На жаль. А напередодні ви повідомляли про низку вибухів в окупованому Токмаку. Якими є наслідки? Можливо, з'явилися нові деталі щодо цих вибухів? Сьогодні Токмак – це фронтове місто, яке сьогодні повністю укомплектовано всіма родами військ РФ. І, на жаль, сьогодні там РФ знаходиться в кожному дитячому садочку, школі або промисловому підприємству. Скажу більше, навіть їхній краматорій там знаходиться, в якому вони палять тіла свого гарматного м'яса для того, щоб скривати свої втрати. Що стосується конкретних вибухів, то ми точно володіємо інформацією, що чергова десятка рашистського гарматного м'яса залишилась в токмацькій землі назавжди, і точно так же втрачено їхню військову техніку, але це точно не означає, що все російське військо закінчилося в Токмаку. На жаль, їх сьогодні надто багато. Але також вибухи вчора продовжувалися, сьогодні, точніше, вночі продовжувалися і в тимчасово окупованому Енергодарі, і по всій Запорізькій лінії фронту.
І наостанок діти. 250 дітей, ви казали, були депортовані останнім часом. Чим прикриваються росіяни, депортуючи і коячи черговий воєнний злочин? І доля дітей, що відомо? Дякую за питання. Я би розділив на дві частини. Перша, 250 дітей – це ті діти, яких ворог вкрав з тимчасово окупованої території і начебто знайшов їм нові сім'ї, що їх хтось всиновив з РФ та на тимчасово окупованих територіях не по закону України. Тож це ті діти, яких нам буде надскладно повернути з тимчасово окупованої території після деокупації. Але слід звернути іще на одне увагу. Більше тисячі дітей – ворог вивіз в так звані табори, начебто під прикриттям оздоровлення. Але ж ми чітко розуміємо, що це не про оздоровлення, а про пропаганду і промивання мозгів нашим дітям. Тож сьогодні наші діти – це одна з найвразливіших категорій населення, на яких ворог всіляко намагається вплинути. І вже це не скриває, тому що в одному з тверджень Гауляйтера він сказав, ми забираємо дітей в табір для того, щоб вони справді зрозуміли, що такі цінності, що таке СВО і що таке їхня держава РФ. Тож, на жаль, діти сьогодні під таким потужним вогнем пропаганди від ворога. Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час, доєдналися і за ваші новини з тимчасово окупованої території, те, що ви їх дізнаєтеся. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.